Російський режим, що також очікувалось, запроваджує санкції проти України саме за наш європейський вибір. І Україна вже підготувала адекватну відповідь, контрсанкції, як на торгівельне ембарго, яке буде вводитись Російською Федерацією, так і на призупинення угоди про зону вільної торгівлі в рамках СНД між Україною і Російською Федерацією. Поки що інші країни СНД не заявили свою позицію щодо призупинення цієї угоди, але уряд України після підписання президентом України змін до закону України про зовнішньоекономічну діяльність прийме постанову про введення контрзаходів проти Російської Федерації.